Я свідомо вирішив записати це звернення, бо не можу більше терпіти ті беззаконня, що кояться в лавах Збройних сил України. Я офіцер української армії. З 2009 року перебуваю в званні майора Збройних сил. На даний момент приймаю безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції. Тяготи і злидні наших бійців давно відомі. Незадовільне матеріальне і технічне забезпечення, неграмотна координація бойових підрозділів, у тому числі добровольчих – це основні причини безперервних бойових дій. Звісно, не все так погано, як висвітлюють ЗМІ, та я зараз не про це. Армію перетворили на приватне підприємство, бізнес, що контролюється вузьким колом чиновників і військовим командуванням. Це бізнес із постачання органів наших бійців у сусідні країни, в основному країни Європи. Це підприємство контролюється особисто главою СБУ України і міністром оборони України. Схема налагоджена чітко. Будь-які відхилення від плану виключені. Основою для цього підприємства служить зона ведення АТО. Схема така. Із міністерства надходить шифрований наказ під грифом «Цілком таємно». Командування на місцях розробляє тактичні бойові локальні операції із залученням потрібних бійців на підставі їх медичних даних. Бойові підрозділи направляються на завідомо провальні бойові операції. І найчастіше ця провальність досягається за рахунок інформування ворожої сторони про місця дислокації і бойові завдання наших підрозділів. І Іловайський котел тому саме яскравий приклад. Задля якнайшвидшої евакуації поранених працюють спеціальні бригади, укомплектовані бійцями добровольчих батальйонів, зокрема правого сектору, та групи кваліфікованого медичного персоналу, що оснащені спеціальним обладнанням. Порожні тіла знищуються різними засобами і зникають безслідно. Втрати живої сили списуються на зниклих безвісті та дезертирів. Деякі ховаються одразу ж у братських могилах з підпискою неможливо ідентифікувати. Офіцерська честь і присяга не дають мені права бездіяти. Я знаю, як донести цю правду людям і притягнути до відповідальності тих нелюдів, що називають себе офіцерами. Я дав присягу на вірність українському народу і вважаю своїм прямим обов'язком бути вірним присязі і людям.